Дороги надії в Івано-Франківську на крафтовому ярмарку внутрішньопереміщені особи презентували свій бізнес. Вони стали переможцями грантових програм самозайнятості та розвитку мікропідприємств. 5 місяців тому започаткувати власну справу наважилася переселенка з Одещини Людмила Мадамінова. Після повномасштабного вторгнення жінка втратила роботу, проте змогла реалізуватись у зовсім чужому місті. Зараз вона готує та продає традиційні страви узбецької кухні. Презентуємо справжній самаркандський плов. Салат шакароб, домашні напої, лимонад, узвар і айран. Узбекська кухня збалансована, вона смачна і поживна. Ми використовуємо тільки свіже м'ясо, рис, багато овочів. Вона ідеальна для класного обіду і вечері. Свої послуги представила і Ольга Данько з Мелітополя. Вже понад 17 років вона займається бізнесом у сфері краси. Керує власним салоном, а також навчає тонкощів свого ремесла інших. Попри війну, каже, не опускає руки та продовжує власну справу в Івано-Франківську. Цей бізнес пережив ковід, він переживе і війну. Жінки завжди хочуть відчувати себе красивими, тим більше зараз і так дуже хороших вражень мало. І враження від того, що ти зробив манікюр, зробив зачіску, це дуже піднімає настрій. А коли жінка щаслива, щасливі і чоловіки. І чоловіки, які на фронті, вони радіють, коли їхні жінки щасливі. Я так вважаю. Отримати гранти внутрішньопереміщені особи змогли за підтримки Франківського Карітасу та фінансування агентства ООН у справах біженців в Україні. Таким чином, переконані благодійники, вони підсилили власний бізнес або започаткували новий. А це неабияк корисно для громади. Ми мали можливість завдяки нашим партнерам надати допомогу людям, щоб вони або підсилили свій бізнес, або відкрили новий бізнес. Тобто ми мали можливість їх навчити, написати певні проекти, і дати їм можливість допомоги фінансову. Фінансова допомога була приблизно більше 10 тисяч доларів. Тобто вони могли закупити собі матеріали, підсилити свій бізнес або відкрити і запрацювати і внести користь у нашу громаду. Також під час ярмарку фахівці надавали консультації з працевлаштування та розвитку власної справи. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.